Тимошенко, ми просимо іншу зброю, високотехнологічну. Дуже чітко заперечити, що сьогодні на українських фронтах кожен вид зброї, кожен, вибачте, мотор, акумулятор, який потрібно поставити в нашу техніку, кожен вид озброєння є безцінним. І коли ми, як країна, в 2014 році практично забезпечили 3% всієї продажу зброї світу, це питання до управління цими процесами. І ми вважаємо, що мусить бути негайно прийнятий закон про заборону торгівлі зброєю на період, поки Україна здійснює оборону російській агресії. А крім того, розібратися, хто дав право продавати українську зброю.